Привіт, друзі! Традиційно по суботам я знімаю для вас останні новини, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому щоб не пропустити найголовнішого, далі дивимося у відео. Розпочнемо, друзі, сьогоднішні новини. Ми з теми, що кожен власник нерухомості, який має будинок, або ж ресторан, або ж кафе, або ж перукарню в Польщі. Зобов'язаний чистити тротуари, і що це означає? А це означає, що якщо людина буде йти по цьому тротуару і вона ненароком підсковзнеться і отримає якісь ушкодження, то ця людина може подати на цього власника до суду, і більше того, вона може виграти цю справу і відсудити в нього від кількасот злотих до декількох тисяч злотих. Тому гміна кожного населеного пункту зобов'язує власника нерухомості. Чистити тротуари, посипати їх сіллю або ж піском для того, щоб не отримати до цього випадку, коли людина послизнеться, кари, яка може сягати від 100 злотих до півтора тисячі злотих. Також власники зобов'язані збивати. Сосульки наверху, і також скидати сніг з дахів. Отакий друзі, закон є в Польщі для власників нерухомості. В Україні точно такого немає. Якщо ви зустрічали такий закон в Україні, будь ласка, напишіть про це в коментарях під цим відео. Також друзі, я переглянув один державний медіаканал. і що я там знайшов, а знайшов я там в більшості статті. Про те, щоб люди в Польщі робили щеплення, як це виглядає взагалі? Я звичайно залишу вам посилання під цим відео на цей сайт. А виглядає там все, друзі, таким чином, що в принципі державне медіа закликає поляків і всіх, хто тут проживає, зробити щеплення? Як ви вже знаєте, що тут перші уже колейки, як тут кажуть. Черги почали рушати. А саме для старших людей вже роблять щеплення, і для медсестер-лікарів, які погоджуються на це. Адже я знаю таких медсестер, що відмовилися, і їхні колеги також відмовилися від щеплення. Що їх чекає, поки що невідомо. Але як ви знаєте, що Є такі наслідки, як побічні ефекти від щеплення від COVID-19, і в Польщі хочуть також заохочувати людей для того, щоб вони все одно робили щеплення, попри ці побічні ефекти, а саме прийняли законопроект, що якщо людина дістане такі побічні ефекти, то вона може подати в суд. І може виграти в суді від 10 до 100 тисяч злотих. Посилання на цю статтю я також залишу в описі до цього відео. Також, взагалі, друзі, щодо карантину в Польщі, то його продовжили до 31 січня. Зміни, які відбулися під час карантину, вже цього наступного, то це лише те, що дітям. Які ходять в школу до третього класу, вони вже тепер зможуть повернутися до своїх шкіл. І взагалі жонд або ж уряд прийняв такий закон, або ж зміну до цього карантину через те, що таким дітям. Тобто батькам їхнім давали допомогу. Ну і в зв'язку, щоб не давати допомогу цим батькам, вони вже повернули цих дітей до школи. І коли канікули закінчаться, то ті діти, які вже до третього класу ходили в школу, зможуть повернутися до нормального навчання. Всі інші будуть і далі. Займатися онлайн навчанням. Ну і в принципі, друзі, це такі загальні новини, які я постарався для вас знайти, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, прошу підтримати його лайком та поділитися цим відео із друзями. І також не забувайте підписуватись на цей канал. Також, друзі, закликаю вас писати свої історії відносно. Перебування на території Польщі, як ви працювали, як перетнули кордон, як відбували самоізоляцію та інші нюанси, які ви вважаєте, зможуть допомогти нашим заробітчанам, які вперше планують приїхати на роботу до Польщі. За що ми будемо всі вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.